Європи ти дізналась, це моя мила, старі очі чорні брови, мила моя, люба моя, світе я землі, я сумну жаль до тебе весь блакитний світ, я несу любов за журу. Дякую.
вас хочу привітати з вашим сьогоднішнім таким великим, надзвичайним днем. Одним єдиним у житті, бо такого більше не буде. Я вже на здоров'ї казала, товар поверненню і обміну не підлягає. Раз і на все. Віднині ви двоє разом, одне ціле. І бажаю вам щастя, здоров'я, від матінки Божої опіки, благословення, діточок нажити, внуків дочекати і всього вам найкращого. І тільки разом, я вас наказую.